Вони найвідоміші імена у світі тенісу. Коко Гафф, Джон Макенро, Тіга. І зараз вони ділять свій корт, щоб зібрати 1 мільйон доларів для України. Ештон Катчер і Міла Куніс – це пара, що збирає кошти на допомогу Україні через війну. Люди в усьому світі, спостерігаючи за вторгненням росіян, шукають способи виразити свою солідарність Україні. Наш кореспондент розкаже вам про кілька організацій, куди ви зможете відправити гроші на підтримку України. Уже півроку з моменту повномасштабного вторгнення російської навали весь світ гуртується довкола України. Попри спроби кремлівської пропаганди дискредитувати українців, уряди та суспільства Європи і не тільки продовжують надавати допомогу. І відбувається це на різних рівнях. Президент США Джо Байден анонсував виділення 3 мільярдів доларів військової допомоги Києву. Польський «Байрактар» для України. На закупівлю дрона було зібрано понад 22,5 мільйони злотих. Плече підставляють і звичайні люди з Польщі, країн Балтії, Канади, США та інших куточків світу. Трендом стали народні збори. Їх почали оголошувати активісти для купівлі байрактарів та іншого військового обладнання. У Литві люди віддали понад 1 мільйон євро, щоб придбати 37 польських безпілотників камікадзе «Warmate» для українських захисників. Ці дрони можуть нести вибухівку, знищувати танки чи навіть командні пункти окупантів. Гроші зібрали в межах ініціативи «Легіон Бум». Її організував литовський громадський активіст і журналіст Андрюс Тапінас. Загалом же пожертв зробили на 2 мільйони євро. Решту після закупівлі польських дронів спрямують на придбання безпілотників українського виробництва. І таких ініціатив чимало. Раніше ті ж литовці зібрали кошти на «Байрактар». На ще один такий БПЛА надонатили й поляки. А про новий збір коштів на безпілотник, що так дошкуляє росіянам, оголосили і в Канаді. У Польщі стартувала ініціатива задля порятунку поранених українських військових із поля бою. Організатори акції «Озброюємо Україну» повідомили про збір коштів на 3 гелікоптери медичної евакуації. Їх вартість становить понад 1,5 мільйони доларів. Ніколи не полишай бойового товариша в біді. Бійці, які воюють на передовій, мають усвідомлювати, що з ними не трапилося, буде надана необхідна допомога. Ця ініціатива «Озброїмо Україну» якраз має надати таку можливість. І поки росіяни не знають, як упоратися з байрактарами, світ уже думає про відбудову України. Зокрема, в Празі стартував проект підтримки. Всі охочі можуть перераховувати кошти на повоєнну відбудову завдяки інтерактивним моніторам, які встановили в чеській столиці. Взамін кожен благодійник отримує змогу віртуально посадити в українському полі насінину соняшника, яка згодом проросте у квітку. Владислав Політ, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».